Вітаю, шановні, в ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про виставковий проєкт «Незалежні» українського художника Валерія Сосни, який прийшов у картинній галереї «Арткрафт Ойл». Більш детально про нього нам розповість директорка галереї Марина Кравченко. Пані Марина, радий вітати вас. Я дуже рада. Я пропоную відразу і перейти до теми нашої програми, щоб більше людей подивилось, зацікавилось і, якщо є ще змога, то відвідали цю виставку, цей проєкт. Тому, як ви оцінюєте взагалі виставковий проєкт «Незалежні» Валерія Сосни? Ну, його оцінили не тільки ми, а його оцінюють критики, мистецтвознавці. Він побував, деякі картини з нього побували вже в музеях України по різних областях, тому це дуже знаковий проєкт, він вже на високому рівні, і там деякі картини навіть класичні і такі антуражні. Далі вам розповім більш детально. Чудово. Які моменти або роботи виставки от вам особисто запам'ятались найбільше? От щодо картин, деякі, там 19 картин цей проєкт складає, і деякі вони, по-перше, масштабні, тобто дуже величезні, вражають своїми розмірами. По-друге, є одна картина, яка створена 33 роки тому. Це на рік незалежності України, 91-й, і Валерій Сосна тоді її написав з уособленням України як маленької рибки і великої щуки. Це Росія, загарбник, який не відпускає Україну. Тобто митці вони як відчувають. Тобто це більше 30 років тому він вже здогадувався, як перечуття було такого, що це ненадовго і щось трапиться. І не один митець таким чином відображав ситуацію. Тобто у багатьох на полотнах такі є алегорії. І інша картина, яка теж дуже крута, тому що вона 2 на 3 метри, це полотно з прапором. Це найбільший прапор, написаний олією на полотні України в світі. Це вже зафіксовано, є експертний висновок від національних рекордів Гіннесу. Національного рекорду України. Так. Перепрошую, в Гіннесі просто не може приймати участь прапор України, там більш універсальні такі рекорди. Ну, тобто, я так розумію, що ця виставка, цей проєкт, він ще й вражає своїми масштабами своїх так, цих робіт. Так, це історичні роботи, вони увійдуть у підручники, тому там є те, що вже набуло свого значення і далі піде як дипломатичний рупор на цілий світ. Тобто, є такі змісти і ідеї, які привернуть увагу до України. Пані Марино, скільки буде тривати ще виставка? Вона буде десь до кінця серпня. Далі подивимось, тому що деякі картини вже запрошують на інші виставки і проєкти. Тому ми подивимось, більш самій галереї будемо розповідати, до якого вона числа. А я для того, щоб, можливо, зараз хтось, хто нас дивиться, зацікавиться, тому що ви з таким захватом розповідаєте і дійсно ось ці, про ці роботи, про ці моменти, які ви нам, з якими ви нам з нами поділились, так, ну вони вражають. І це, мені здається, є одним із таких чинників, які повинні підштовхнути тебе, сходити і поглянути на це цей проєкт. Точно, треба бути дотичним до створення взагалі мистецтва в Кривому Розі і до таких масштабних проєктів, які далі підуть світом і будуть про нас, про Кривий Ріг, доповідати, розказувати щось гарне. Чудово. А які реакції від глядачів от ви спостерігаєте на роботи Валерія Сосни? На деякі картини є чутлива реакція, тому що вони зображають те, що відбувається з нами зараз, і ми в цьому живемо, на жаль. Є важкі реакції, але більшість людей все ж таки, по-перше, в захваті, по-друге, надихаються, є патріотичні картини, є такі гуморні, тобто є одна картина «Лист» називається, це ніби наша відповідь турецькому султану, як зображено було у Рєпіна, тільки тепер в особі Рєпіна у Султана Путін і його оточення політичними діячами. Ну, тобто там все в комічній формі і все висміюється. Я, до речі, десь бачив, чи то в новинах, можливо, чи ще де, ось саме цю картину. Так, можливо, десь на просторах інтернету, соцмереж, але щось вона мені таке. Вона в нас вперше виставляється. І відкриття виставки було ось на 14 лютого. Може, з того моменту вже розповсюдилось трошки. Тобто тепер можна побачити її так, наживо. Так. Чудово.
Пані Марино, трішки відемо від теми, так, і поговоримо про саму галерею. Як ви обираєте художників та їхні твори для публічного представлення в галереї? Ну, дивіться, ми приватна галерея, тому є певне коло людей, які з нами співпрацюють. Наша кураторка Світлана Ткаченка підбирає команду собі, це і мистецтвознавці, і критики, і галеристи, і вони вже вишукують потрібні картини, створюють концепцію, описи і таке інше, займаються логістикою і таким чином представляють вже більш антуражно це все, щоб воно дійшло емоційно до глядача. Тому що просто так подивитися, залишити на самоті з картиною людину – це не сучасно. Зараз це треба пояснювати концепцію, ідею, змісти. Ну, тому що сучасне мистецтво, ну, дійсно загадкове. Так, загадкове. Це не реалізм вже. Але так. дуже таку клопітку роботу ваша команда робить для того, щоб там та чи інша виставка відбулася. Так, да, це суспільно значуща така діяльність, тому що взагалі-то неприбуткова культура, на жаль, завжди не на часі, але це те, що нас об'єднує, як і містян, так і цілу Україну. На культурі тримається взагалі нація, тому ми бажаємо розвитку цього в нашому місті і тримаємось. Чудово. Яким чином галерея підтримує і сприяє українським художникам у виставковому просторі? Ну, по-перше, представляємо сам простір для них, тому що де їм ще виставлятися, як не в галереї. Так, вони до нас приходять, приносять свої виставки. Також ми потім з цими виставками працюємо, просуваємо їх і вивозимо на інші виставки в інші міста і навіть за кордоном можемо організувати, якщо потрібно. Тому це наша така праця. Ну, досить така обширна, якщо і за кордон ви можете відвести, і так, по Україні. Так, ми співпрацюємо з усім світом, з культурними інституціями. Нас усі підтримують. Ми як прифронтове місто. Це дуже вражає. З такою великою, ну, чисельністю населення. І ми єдина картинна галерея в місті, тому так. Ну, це дійсно вражаюче. Ці всі факти, які ви наводите, дійсно вражають. Дякую. Повернемось до теми нашої програми. Пані Марино, як ви вважаєте, що особливого приносить ось саме виставковий проєкт «Валерія Сосни» для місцевої арт-спільноти? Це не тільки для спільноти, для всього взагалі населення і людей, тому що ми не ограничуємося тільки тими людьми, які розуміються на мистецтві. Ми вважаємо, що мистецтво доступне має бути кожному. Кожен може і діти, і дорослі, і у похилому віці приходити до нас. Ми все пояснюємо, показуємо. По-друге, це надихає, це об'єднує, це патріотично. По-третє, ми розповідаємо взагалі про мистецтво у різних його проявах. Ми співпрацюємо з технологічними якимись зараз наробітками. Ми долучаємо туди і штучний інтелект, і аудіогіди, тому щоб усім було зручно, всім зрозуміло і доходило до кожного через різні канали, так скажімо. Тому у нас ще й комплекс послуг. Ми не опять же, ограничуємося тільки виставками, екскурсіями. У нас ще й заходи проходять, окрім зустрічі з художниками, це бувають різні концерти, фестивалі. Тобто слідкуйте за нами в Інстаграмі, це можна все побачити в анонсах. І до того, що у нас працює кафе, тобто можна прийти посидіти, можна організувати собі майстер-класи, таку вечірку, дівоч-вечір, що-небудь таке, день народження, корпоративи. І по-третє, ми ще працюємо як готель. Тематичний такий готель, туристична точка на мапі, до нас приїздять з інших, знову ж таки, міст і за кордону, на гастролі хтось із культурних діячів, це і стендапери, і гурти музичні, тобто нас зупиняються, і це все можна побачите, як прийдете до нас на екскурсію. Ну, досить така різностороння галерея. Намагаємося охопити всі верстви населення. Так. Пані Марино, чому, от, ось таке питання, чому для мене, ну, може бути цікаво прийти саме на виставку «Незалежні»? По-перше, бути дотичними до такого проєкту. Перший прапор найбільший у світі України. Чому б ні? По-друге, ну, сфотографуватися в цікавих локаціях, зробити собі світлини, яких ви ніде більше не зробите. До нас приходять блогери, багато своїх зйомок роблять, багато режисерів, і кліпи знімають.
А якщо це вам потрібен якийсь захід культурний, то долучайтесь до тих, які у нас з перформансами проходять. Це дуже цікаво, це незвично. Ви долучаєтесь до спільноти інтелектуальної, розвиненої, сучасної, знайомитесь з новими людьми. Ну, якось розвага – це один з різновидів розваги, і тим більше він накопичувальний ефект має. Ви коли бачите картини, ви долучаєтесь до мистецтва, ви, по-перше, його починаєте розуміти краще, розумієте, чому від цього в захваті багато частина світу, тому що за кордоном це багаті аукціонні доми, це цілі рухи, рушійна сила. Митці мають таку силу, що вони доносять до людей якусь проблему, вони крутяться в певних колах і вирішуються ці проблеми за допомогою образу творчого мистецтва. Тобто художники – це голос народу. Вони вимовлюють наші думки. Чудово. І підсумовуючи вже тему нашої розмови, чи можна дійсно назвати виставковий проєкт «Незалежні» дійсно чимось унікальним порівняно з іншими подібними проєктами? Ну, я не бачила ніде. Ви бачили десь прапор найбільше в Україні? Ні. Ну, це перша унікальність. По-друге, 33 роки – одні з найстарших картин. І там вона наповнена теж змістами, дрібними якимись заковирочками, трипільські там символи, які, знову ж таки, підтверджують наше походження українців заздалегідь, задовго до сусіда на болотах. Тому це просто самоідентифікація, те, що потрібно зараз людині для підтримки, для підняття духу. Чудово. Ну що ж, і в кінці я пропоную ще раз нагадати, скільки буде тривати виставка, з якої по котру годину можна її відвідати, і де найголовніше? Виставка буде ще точно тривати до кінця серпня. Знаходимося ми на вулиці Транспортна 1. Це трошки незвична локація, бо це промзона. Ми об'єкт ревіталізації і арт-простір – це в такій місцевості не дуже зручній, але треба дістатися, щоб подивитися на родзинку нашого міста. І що ви ще питали? А коли, де та хто може відвідати? Працюємо ми щодня, але у нас такий плаваючий графік, тому що бувають заселення, бувають виїзні якісь заходи, тому все по зверненню, все за телефоном. Або, ще так розумію, можна слідкувати в соцмережах. В соцмережах можна переписуватись. Ми в основному в Інстаграм, але ми представлені на всіх площинах, і TikTok, і YouTube, і Telegram. Де ви вам зручніше, там і слідкуйте. А спілкуватися краще по телефону, заздалегідь телефонувати, щоб ми були на місці. Ну, взагалі, в середньому з 10 до 18 кожного дня ми працюємо. Можна приходити. Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні звітали до нашої студії і, звичайно, побажати ще більше проєктів вашій галереї. Дякую. Вам дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про виставковий проєкт «Незалежні» Валерія Сосни. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.